Моє вітання. Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує ефір. Хоча сьогодні і день тиші перед вирішальним днем виборів. Наш ефір продовжується, і ми намагатимемося інформувати вас про найцікавіші теми, які виникають впродовж цих днів, і, зокрема, сьогодні. Ну і, звичайно, вони ж стосуються виборів. Комітет виборців України дає звіт про те, що в день тиші масово фіксує порушення. При тому порушення різнопланові. Політики, які прагнуть стати народними депутатами, не гребують зовнішньою рекламою, не гребують розсиланням смс-ок у день тиші. Не знята зовнішня реклама, продовжують себе рекламувати в соціальних мережах усіма можливими способами. Найбільше такої незаконної агітації зафіксовано Закарпатській, Запоріжській, Херсонській, Кіровоградській, Донецькій, Одеській, Черкаській, Миколаївській, Чернігівській областях. Ну і, звичайно, у Києві зафіксовано майже 650 порушень за передвиборчу кампанію. Загалом за передвиборчу кампанію. Про це повідомляє поліція Києва. От і також є інформація, що складено 155 адмінпротоколів, відкрито 38 кримінальних проваджень. З цієї теми починаємо нашу розмову в студії. В мене сьогодні Валерій Гончарук, політичний експерт агентства моделювання ситуації. Пане Валерію, доброго дня. Доброго дня. Чому під час кожного дня тиші, який ми переживаємо вже не один раз в цій студії, працюючи в інформаційному просторі, ми розуміємо, що кандидати в депутати чи в президенти чомусь цей останній день хочуть використати, ніби він є якийсь вирішальний. Що фактично оце дрібне порушення може змінити в тій чи іншій кампанії? Що кажуть технологи? Ну, очевидно, що технологи іноді навіть отримують за це достатньо серйозні кошти для того, щоб вигадати якісь заходи на останній день кампанії офіційний і день тиші суботу. У багатьох є таке переконання, що якщо вони нагадають про себе саме в день тиші, в день голосування, за них більше проголосує. Тим більше, в основному, там немає зловживань зі сторони закону, тому що використовують кольорову гаму, використовують слогани, використовують якісь зрозумілі речі на зразок символів партій, так? Які асоціюються з тієї чи іншої політичної сили. Прямої такої реклами голосувати за то чи за іншого політика, за ту чи іншу партію, насправді немає. І з іншого боку, є дуже багато зловживань, які пересічний виборець іноді не бачить. І сказати, що реклама – це найбільше зловживання, і що саме вона вплине в останній момент, це було би не зовсім чесно. Тому що насправді, коли відбуваються вибори, то найбільша загроза становить, скажімо так, мотивація виборців. Мотивація, яка полягає дуже часто в відвертій фінансовій допомозі тим чи іншим виборцям. І це може відбуватися в день тиші, я так розумію, і це не це буде... Це дуже часто відбувається, так звані ці сітки, вони формуються, зрозуміло, раніше, але коли ми кажемо, а коли платяться кошти безпосередньо, то да, вони відбуваються в день голосування, в день тиші, це є така можливість. Тому що платити людям за місяць до виборів немає ніякого сенсу, тому що через два дні чи через три дні вони вже забуваються, хто на них приходив, який кандидат чи яка партія. І це серйозна проблема, особливо на цих виборах. Скажіть, будь ласка, от що говорять політтехнологи? Є у людей, які мають намір йти на вибори і вирішують, за яку політичну силу віддати голос, ефект втоми від піар-кампанії кожного політика? Коли цей ефект втоми настає і як ним керують політтехнологи? Я не думаю, що саме про ці вибори ми говоримо в контексті втоми. Вони короткі, так? З цієї дуже простої причини, що вони короткі, вони відбуваються влітку, багато виборців взагалі немає. І умовно кажучи, вони не встигають втомитися з тої причини, що вони або десь відпочивають, або займаються своїми справами, або навіть там знають, що якісь вибори відбуваються, але для них вони не є суттєві. Тим більше в нас відбулася кампанія президентська, перший, другий тур, і багато хто розцінює, ну це як от таке логічне продовження там третього туру голосування. Таке є. І про якусь втому говорити дуже складно, тому що ну все ж таки разючі вибори були, разючі зміни. І для багатьох виборців є зрозумілим тим, ну це вже будуть останні вибори. Хоча насправді багато каже, що далеко не останні, що можуть наші бути році. Ще можуть бути сюрпризи такі невеличкі в якості місцевих виборів. Тобто 2019 рік може побити рекорди по виборчим кампаніям, і президентська, парламентська, і місцеві вибори. І про це дійсно вже говорять і аналітики, і певні натяки є навіть із офісу президента, що вони розмірковують над можливістю
можливістю проведення дочасних місцевих виборів. Чим особлива ця кампанія? Я помітила, що депутати, кандидати в депутати хочуть бути простіше. Вони хочуть йти в народ, вони грають пісні в гайочку разом з якимись місцевими колективами. Я не можу назвати прізвища, але всі, хто слідкує за процесом, бачили це все діло. І взагалі, отаке от шоу-бізнесування політики – це така стійка зараз тенденція. Тому що концерти, виступи, пісні – от як велася ця кампанія. Я вам як частково можу погодитися з вашою точкою зору, але можу і не погодитися з тієї причини, що якихось таких новітніх технологій насправді вигадано не було. Тому що ми можемо проаналізувати Верховну Раду попередніх скликань. Там також були артисти, також були співаки, а вони дуже часто входили в першу п'ятірку провідних політичних сил. І їх дуже часто використовували. Їх використовували з тої простої причини, що вони дають пізнаваність. Як, до речі, і достатньо відомі спортсмени. І це не означає, що люди за них будуть голосувати. Ну, але якщо ти не впізнаваний, то за тебе точно ніхто не проголосує. Але на цих виборах, звісно, що вони після президентської кампанії мають там особливу нішу. Зараз дійсно такий тренд на тих людей, які не були в політиці. Так, будемо говорити так. Але я так само не можу сказати, що це виключно українське якесь явище. Тому що, якщо ми проаналізуємо там те, що відбувається в інших країнах на сьогоднішній день, Дональд Трамп – це ж так само не класичний політик. Це людина, яка так само прийшла з телевізійного бізнесу, з того самого шоу. І його багато хто так сприймає. А те саме ми приблизно бачимо з проєктом Макрона і багато інших. Це не є класичний Трюдо в Канаді, це не є класичні політики, які пройшли таку класичну школу. І в цьому сенсі, да, в нас ці всі самі тенденції, що проявляються, що в інших державах. Але треба ж так само розуміти, вибори закінчаться і побачимо, наскільки ці тенденції матимуть тривалий характер. Завтра буде важливий день і багато дуже вже є попередніх аналізів того, яка буде явка виборців, чи вплине на неї літній період. І я читаю в інтернеті про те, що якщо ви будете голосувати за непрохідні партії, то ви віддасте голос одній проросійській політичній силі, не буду її зараз називати. От наскільки отакі аналізи зараз можна робити до 21 липня? Знаєте, я вам скажу таким чином. Насправді, зараз ніхто вам чітко не скаже жодної інформації ані по явці виборців, ані по тому, які там будуть наслідки голосування, особливо це стосується ситуації по мажоритарним округам. Тому що таких системних досліджень ніхто не проводив, тому що не мали часу, не мали можливості, не мали змоги. Настільки коротка була кампанія. А оскільки прогнозується мала явка, чому вона мала прогнозується? Ну тому що об'єктивні чинники. Знову ж таки, хтось втомився, для когось літо. І коли людина, наприклад, вибирає, чи з дітьми десь поїхати відпочити, чи піти на вибори, то очевидно, що вона вибере перше. Чи десь їй там треба працювати, заробляти кошти так само в літній період, тому що багато українців працює в сільському господарстві і не за межами України. І вони не підуть на той облік ставати. Тому є такі об'єктивні причини. А це значить, що загроза великих несподіванок, загроза того, що кожен голос може достатньо сильно коштувати, що можуть використовувати технології підкупу виборців, фальшифікування виборів. І в цьому сенсі, звичайно, це є величезна небезпека, і які будуть прогнози, зараз ніхто насправді не скаже. Ми бачили, що протягом виборчої кампанії мінялися ці соціологічні опитування. Що ми отримаємо на виході, насправді ніхто не знає. Цікава мажоритарка в цьому році. Безпрецедентна кількість людей, які зареєструвалися кандидатами по мажоритарних округах. Здається, рекорд – це 50 з чимось людей по одному виборчому округу мажоритарному. От як ви оціните? Здивує результат нас саме по мажоритарних округах? І чи змінить він ту конфігурацію, яку дає зараз соціологія? У нас немає, по суті, рекорду по мажоритарці, тому що я вам наведу приклади. Там, прізвище не будемо називати, в одному з округів Луганської області були до вибори, там було 100 кандидатів. Розумієте? В якому році це було? Це коли були до вибори, це 16-й рік був. Да. Там не складно подивитися, тому що там 6-7 округів лише відбувалися вибори. Тут же питання в чому полягає? Чому така велика кількість? Невже виборці не розуміють, що ніяких 50 кандидатів не мають шансів там перемогти? Всі прекрасно знають, що має шанс перемогти 1, 2, 3
іноді боротьба відбувається між чотирма кандидатами. І дуже просте питання, чому їх так багато? Тому що це, як правило, кандидати-клони, це, як правило, технічні кандидати. Вони відтягують голосів. І да, в цьому році така специфіка, що дуже багато кандидатів-клонів, більше того, є багато кандидатів, які клонують на бренд певної політичної сили. І це так само окрема технологія, яка використовується. Це не зовсім доброчесні технології, особливо чим вони небезпечні? В тім, що кампанія коротка, і виборці багатьох кандидатів не знають і не бачили, когось знають за прізвищем, когось за назвою політичної сили. І коли вони беруть бюлетень, а там три назви цієї політичної сили, чи чотири кандидати з однаковим прізвищем, да, це може вплинути, це може відтягнути певний відсоток голосів, достатньо серйозний відсоток голосів. А для багатьох важливо ввести своїх людей в виборчі комісії, для того, щоб під час підрахунку, ну, можна було щось там маніпулювати, щось там рахувати на власний розсуд. Але треба розуміти, що все ж таки вибори в нас не лише мажоритарні, а й пропорційні. І ті партії, які мають достатньо високий відсоток, і от навіть не 5%, тому що ми повинні розуміти, що боротьба триває як за 5%, так і за 2%. Тому що ті партії, які отримують 2%, отримують державне фінансування. І це для них так само важливо. Ти можеш не потрапити в парламент, але ти матимеш гроші на те, щоб утримувати свої офіси, розвивати партію і вже розраховувати на якийсь більш сприятливий результат на наступних, наприклад, місцевих виборах, то оці всі партії, вони ж будуть слідкувати одна за одну. І таким чином, ну, будемо сподіватися, що вибори таким чином за рахунок спостерігачів, за рахунок членів комісії від різних кандидатів партій пройдуть більш-менш чесно. Чому я кажу більш-менш чесно? Тому що, ну, не уникнути таких різноманітних маніпуляцій і фальсифікацій з якої точки зору? З тої точки зору, що вони вже були, да? От якщо ми їх бачили протягом виборчої кампанії, то очевидно, що під час самої процедури голосування і особливо підрахунки голосів, ну, ми матимемо пік. І тут важливо, як прореагують на це правоохоронні органи і судова система. Ви знаєте, от ви сказали, що велика кількість депутатів-клонів саме на цій виборчій кампанії, назвали це політтехнологією. Я, друзі, хочу вам сказати, що певні політики розказують, що це не просто політтехнологія, а вже просто бізнес на створенні таких от кандидатів-клонів. Заключається він в тому, що реєструються на одному тому самому виборчому окрузі кандидати, які мають таке саме прізвище, а подекуди і ім'я. І потім до потенційного кандидата політика, який має всі шанси виграти, приходять певні люди і пропонують за 100 або 150 тисяч доларів зняти кандидата-клона з виборів. Що ви про це чули? Так, може бути такий варіант. Там два джерела. Або, тобто це вже це або, є... або самі фактично реєструються. Ну, через групи якісь, це вже так не настільки важливо, де є балотується відомий політик для того, щоб знятися. Або свідомо реєструють суперники, опоненти. І для цих кандидатів-клонів, за великим рахунком, байдуже, хто їм дасть гроші. Mm-hmm. Перші дають гроші за те, щоб вони знялися, другі дають гроші, навпаки, за те, щоб вони не знімалися. Як правило, кандидати-клони, вони або взагалі не ведуть ніякої кампанії, для того, щоб просто прізвище є, або навпаки, вони намагаються своєю кампанією перебити кампанію основного кандидата таким чином, щоб розпорошити ті голоси, які йдуть. Ну, це в основному стосується не прізвища, а тих кандидатів, які представляються і використовують своїх там бренд певної політичної сили. Такі технології є, вони насправді відомі, і тут, на жаль, наше законодавство, ну, воно чіткої відповіді не надає, що робити з такими кандидатами. Тому що ні жоден же закон, він же ж не може заборонити в одному і тому самому окрузі балотуватися. Тільки тому, що в тебе таке саме прізвище. Таке саме прізвище, ім'я і по батьку. Але всі прекрасно розуміють, що тут є абсолютна маніпуляція. Але тут є фінансова складова, якщо це дійсно цифра, про яку я сказала, може відповідати дійсності, а мені про це говорить кандидат-мажоритарник, на його, я не можу назвати прізвище, я вам в рекламній паузі скажу, хто це. От, кандидат-мажоритарник з цією пропозицією, до нього приходили люди і казали, що от за таку от суму ми знімемо вашого однофамільця з цієї кампанії. Тобто фінансова складова є, і тут правоохоронці можуть відслідковувати походження грошей, проведення фінансових транзакцій і так далі. Якщо правоохоронці можуть все відслідковувати, аби було достатньо велике бажання. Правоохоронці не можуть не знати, не бачити, як зараз формуються сітки сформовані, як зараз відбувається підкуп, в тому числі там з цими зняттями чи не зняттями кандидатів. Але правоохоронці дуже часто займають неоднозначну позицію. А з одного боку, ну, уявімо собі якийсь абстрактний округ, і там балотується представник правоохоронної системи. Да? Тобто, виходить, він сам буде себе наказувати, і дуже часто він очолює цю всю піраміду з підкупу виборців і різноманітних фальсифікацій. А з іншого боку,
Правоохоронці зараз дуже обережні, тому що вони бачать, влада змінюється. А якщо вони, не дай Боже, там зачеплять інтереси не того кандидата, вони ж першими від цього можуть постраждати. І в цьому сенсі, з людської точки зору, я цих правоохоронців розумію. Але я так само розумію правоохоронців, які, наприклад, викривають сітку, подають якісь документи до суду на судовий розділ. А суд дає абсолютно протилежне рішення. Тому виходить, це комплекс. Ця система, будемо казати об'єктивно, нас не працює. Тому що, я ще раз наголошую, судді в цій ниточці, вони остання інстанція. І дуже часто в нас такого давно вже не було, коли вони безпосередньо втручаються в виборчий процес, одних кандидатів знімають, інших кандидатів навпаки ставлять. І ми прекрасно розуміємо, чим це закінчиться. Це закінчиться тим, що це буде потім підставою для скасування результатів виборів. Звичайно, не в всій Україні, звичайно, не в цілих там областях, але на окремих дільницях, в окремих округах вони це зроблять. І це, ще раз зазначу, абсолютно небезпечний прецедент. Чесність і порядність кандидата в народні депутати важливо для виборця зараз, для українського. Тобто, коли ми говоримо, що люди хочуть, щоб в країні була боротьба з корупцією, і в той же час вони нормально сприймають сітки, підкупи на своєму окрузі від людей, яких вони знають. От як це співставляється? Ну, давайте так говорити. Розумієте, не всі ж люди входять в ці всі сітки. Да? І розраховувати на перемогу, виходячи з сітки, це неможливо. Але чому сітки важливі, наприклад, не в контексті президентської кампанії чи парламентської кампанії пропорційної, масштаби великі, а в межах окремо мажоритарного округу, якщо б явка низька, виходить так, що да, отих голосів якось невеличкої кількості. Два кандидати, наприклад, мають приблизно однакову кількість голосів. Йому мінусується, йде за однофамільця, йому мінусується там якісь 1-2% за рахунок з брендової партії, і він ще за рахунок сітки отримує якісь це. Тому це важливо. Але питання в тому, що настільки коротка кампанія, що виборці навіть, ну, якби хотіли, можуть не розібратися, хто там чесний, хто доброчесний, хто не зовсім. Зараз цей момент маємо перерватися на рекламу. Друзі, ми в День тиші аналізуємо перебіг короткої виборчої парламентської кампанії. 3 хвилиночки, ми повернемося до розмови. Не перемикайте п'яти. Інформаційний день. Ми повертаємося до ефіру. Нагадаю, що в мене в студії Валерій Гончарук, політичний експерт агентства моделювання ситуації. З паном Валерієм ми аналізуємо цю коротку передвиборчу парламентську кампанію. Ознаки цієї кампанії через її стрімкість кандидати в народні депутати змушені бути дуже креативними у своїй рекламі, в соціальних мережах, в зовнішніх проявах. Багато хто з них намагається вдавати з себе представників шоу-бізнесу, вчиться співати, танцювати разом з виборцями на своїх округах. Так само характерна ця компанія і тим, що дуже велика кількість кандидатів-клонів, і як ми вже тут дійшли висновку в студії, аналізуючи інформацію, на цьому побудований певний бізнес, люди заробляють для того, щоб кандидати-клони, кому вони заважають, були зняті з виборчої кампанії. Ну і так само ця кампанія може стати такою, яка буде переломною для України, чи так це, чи ні. Тому що дуже багато людей говорять про те, що наступний парламент уже не буде таким проукраїнським, патріотично налаштованим, як нинішній, з яким ми зараз прощаємося. Він буде більш прагматичний, він буде більш налаштований на питання, які можуть бути дуже контроверсійними для України взагалі. Пане Валерію, що ви скажете про такий прогноз щодо того, що наступний парламент може, ну, голосувати за певні мирні угоди з Російською Федерацією і так далі? Є такі аналізи? Ми в даному випадку переоцінюємо окремі політичні інституції. Безумовно, інститут президентства надважливий, інститут парламентаризму надважливий. Але треба розуміти, що парламент, він може ухвалити будь-який закон, будь-які зміни до Конституції прийняти. Але якщо не будуть вони сприйматися в суспільстві, ніякі ці закони діяти не будуть. Я більше то скажу. Якщо вони не будуть сприйматися самою активною частиною суспільства, от, наприклад, тією, яка зараз там воює на Сході, ніякі мирні угоди, нічого діяти не будуть. Можна, звичайно, прийти і сказати, все, там складайте зброю, здавайтеся до росіян в полон. Тому я би тут не переоцінював. І інше питання, що якщо новообраний парламент буде продукувати якісь абсолютно нестандартні ідеї, підходи, шляхи можливості вирішення ситуації, я лише буду радіти такому підходу, що буде. Але те, що вкрай не буде сприйматися суспільством, я думаю, що ніякий парламент, ніякий президент... Тобто запобіжником до всіх гілок влади у нас, як і раніше, лишається суспільство. Є громадянське суспільство. Більше того, були вже інциденти під час цієї виборчої кампанії, до виборчої кампанії по неоднозначним певним персоналям, їх спроби відновити
в судовому порядку в бюлетенях. Абсолютно невеликі були акції, але цього вистачило, щоб це вплинуло і на Центральну виборчу комісію, і на суд. І я думаю, що буде те саме і в подальшому, тому що тієї влади, яка була за часів Януковича, а вона була абсолютно сцементована, вона трималася на родинних зв'язках, тому що генеральний прокурор там був хто, кум, родичі були громадяни Росії, і ця влада не утрималася. І тому, якщо нова влада буде діяти тими самими методами, я не думаю, що в них є якась перспектива. От ви згадали прізвище Януковича, і ми згадали людей, які з його колишнього оточення почали повертатися в Україну, зокрема, пан Портнов, і багато колишніх регіоналів балотуються зараз у Верховну Раду і по мажоритарним округам. Я читаю інформацію про те, що Міжнародне товариство з прав людини офіційно визнало справу про втрату Криму проти четвертого президента України Віктора Януковича політично мотивованим переслідуванням, яке не відповідає загальноприйнятим стандартам права. Ну і також кілька день тому була інформація про те, що Європейський Союз, здається, знімає санкції проти Януковича і його ближчого оточення. Певні санкції зараз не тримаються уже. Що ви скажете, наскільки велика вірогідність того, що ці люди знову з'являться на території України і реванш дійсно буде масштабним? Почнемо з того, що поки що Європейський Союз, всі міжнародні організації разом взятими, м'яко кажучи, не повернули жодного метра української землі і не повернули жодного полоненого, який знаходиться в Російській Федерації. Те, що було повернуто, поверталося в 2014-2015 році нашими Збройними силами України. От, власне, на кого потрібно там сподіватися, а не на міжнародні інституції. Що стосується обміну полоненими, то він достатньо чітко був. А ми беремо в полон там 3-4 тих росіян, тоді ми можемо розраховувати на те, що хоч одного українця повернуть. От такі схеми працюють. А при тому, що дійсно там на окупованих територіях активно працюють різноманітні міжнародні гуманітарні організації, але в даному випадку вони не допомагають реально Україні там, навіть в тому, щоб був мир на тій землі. Ні, вони просто підтримують те, що там відбувається. Я не вірю в такий, знаєте, широкомасштабний реванш з цієї простої точки зору, що новій владі, оті колишня влада, вона абсолютно їм не потрібна. Да? І тому тут може бути якийсь ситуативний союз на певний період, але ані в ідеологічному плані, ні в інших планах, в них немає жорсткої прив'язки до Росії. Якщо їм це матеріально там буде вигідно, їхні там інтереси будуть. Да, такий союз може бути існувати. Інше питання, що і інші політичні сили, політичні партнери, їм так само не потрібні. Тому я не думаю, що вони роблять якийсь виняток там для Януковича чи там для попередніх якихось представників влади. Там своя позиція, вони, в принципі, зробили достатньо чітку ставку захопити владу, причому захопити тотально. З цим і покликані оці позачергові парламентські вибори. З цим може бути покликано і те, що завтра будуть, умовно кажучи, завтра це дочасні місцеві вибори. Угу. Ще одна інформація, яку я хочу, щоб ви прокоментували. Сполучені Штати попередили про ризик насильства в день виборів. Посольство Сполучених Штатів Америки опублікувало попередження у зв'язку з парламентськими виборами в Україні в неділю 21 липня. Ризик насильства посилюється в період виборів. Напередодні попередніх виборів деякі пов'язані з виборами демонстрації призвели до насильства. Це традиційне попередження, тому що це от ймовірність розгортання такої ситуації в будь-якій країні світу. Чи це застереження? Давайте не будемо порівнювати будь-яку країну світу і Україну. Тому що в будь-якій країні світу може відбутися мітинг під час день виборів. Я вам поясню. Значить, в Сполучених Штатах Америки там поліцейські на 200 метрів не можуть підійти до дільниці, щоб виборці не боялися йти голосували. А в Алжирі, коли відбувалися вибори в 1994 році, то вони закінчилися паланням дільниць, паланням там скриньок і так далі, і так далі. Тому вибори відбуваються абсолютно по-різному. Да. І тут питання в тому, що для нас повинно бути взірцем. Вибори в Алжирі, в Іраку, там чи в Афганістані, чи все ж таки вибори, які відбуваються в Сполученому Королівстві. Такі побуднювання є. Вони не безпідставні, тому що все ж таки аналізується ж не лише день голосування, а аналізується весь хід кампанії. І все ж ті ж сітки, вони не створюються в сам день голосування, не створюються раніше. І для того, щоб не було таких інцидентів, звичайно, робляться такі застереження, зауваження, що вони не будуть сприйматися Заходом,
законом, і в такий спосіб вибори не будуть визнаватися легітимними. Це треба розуміти. Неочевидно, що, напевно, більш жорстку оцінку, однозначну оцінку повинні були сказати силові органи в Україні, а сказати не просто зробити якусь колективну заяву, а по тим прикладам порушень, які є, які вже зареєстровані по підкупу виборців, і по створенням там сіток, і по залякуванню виборців, членів виборчої комісії, треба було відкривати справи, треба було показувати, арештовувати. Наскільки важливо зараз Україні продемонструвати прозорість, чесність парламентської кампанії і виборів, тому що попередні рази, зокрема президентські, світом були визнані, і вони відбулися за високими стандартами політичної культури, я би так сказала, тому що президент, який програв, через 10 хвилин вийшов до преси і привітав людину, яка виграла. Тобто, от ми, мабуть, вперше в Україні побачили такий крок, до цього не спостерігалося. От що скажете, зараз важливо, щоб парламентські вибори були бездоганно чисті? Важливо. Це дуже важливо. І я поясню, чому це важливо. А ми, коли говоримо про те, що ми орієнтуємося, там, наприклад, на Європейський Союз, на співпрацю, на НАТО, ми ж намагаємося надаватися якісь аргументи, які в нас є аргументи економічного гатунку. А якщо ми економічно сильні, то з нами будуть співпрацювати, щоб нас не відбувалося. В нас є величезна потужна армія, з якою потрібно рахуватись. Ні, в нас цього немає. Ми лише можемо прагнути до високих стандартів демократії, поваги до прав людини, щоб за рахунок цього нас вважали такими, що достойними до співпраці і достойними до того, щоб нас захищати в цих міжнародних інстанціях, продовжувати ті санкції проти Російської Федерації і підтримувати максимально Україну. Якщо ми зараз покажемо, що ми скочуємося в межах там якогось такого авторитаризму, причому брудного, використовуючи брудні технології, Європа, якщо не поставить повний хрест на Україні, то буде абсолютно не помічати дуже багато речей. І те, що Російська Федерація повернулася в парі, це достатньо чіткий сигнал, фактично, куди ми рухаємося і як нас починають сприймати на Заході. Якщо ми вже почали говорити про високі стандарти демократії, будемо далі говорити про свободу слова, а почати цю тему я хочу з сумної новини. 3 роки, як загинув Павло Шеремета, роковини відзначають колеги сьогодні. І сьогодні вони зібралися на тому місці, де відбулася ця трагедія, відбувся вибух. Слухали улюблені пісні Шеремета, люди приносили квіти, запалювали свічки. І, звичайно, зверталися до влади. Зверталися до влади з вимогою роз'яснити ситуацію, як триває слідство щодо цієї справи. Давайте послухаємо. За час, що минув із дня вбивства нашого колеги, в Україні змінився президент. Сьогодні, у 3-ю річницю загибелі Павла, ми вимагаємо політичної відповідальності для керівників правоохоронних органів, які так і не змогли дати відповіді на запитання, хто вбив Павла. Ми наголошуємо на тому, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, генеральний прокурор Юрій Лиценко та голова Національної поліції Сергій Князєв через нерозкриття цієї справи мають піти у відставку. Також ми вимагаємо від президента Володимира Зеленського сформувати робочу групу з представників правоохоронних органів, яка б могла б розвітувати, по-перше, що було зроблено слідством за ці 3 роки. І вже є реакція президента і генерального прокурора на цю подію. Президент закликає генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, голову Національної поліції, очільника СБУ надати звіт про перебіг розслідування вбивства Павла Шеремета. Про це Зеленський написав у своїй сторінці на Фейсбук. Він закликав 23 липня зібратися, і президент готовий буде послухати звіт. Так само у Фейсбуці відповів Юрій Луценко. Він сказав, що напередодні заслухав, що квартальний звіт від керівників Нацполіції управління карного розшуку. Згідно з ним, у справі про вбивство Павла Шеремета вже допитали сотні людей, перевірили десятки тисяч громадян. Окрім того, до розслідування долучили іноземних фахівців. Тож піару тут не місце, наголосив Юрій Луценко. Поки що, окрім перепалки президента з генеральним прокурором і то, про роковини нагадали журналіста, інакше влада б не звернула увагу на цю подію. Що маємо в сухому остатку, як то кажуть?
Ой, дуже складно говорити, тому що це конкретна справа і трагедія достатньо конкретних живих людей. І тут, розумієте, там давати якісь там загальні поради, вони абсолютно недоречні і недоцільно. Очевидно, що оскільки за ці роки так і не було знайден хоч якийсь слід, а головним чином ми ж насправді не знаємо мотивацію, ми не знаємо той сценарій, що це було і для чого це було. Тому що коли ми говоримо там про свободу слова, можливо так, а можливо ні. Можливо, там причини були абсолютно іншими. І в цьому контексті я от не переконаний, що тут за два дні чи за день до виборів, чи за три дні зразу знайдуть якогось злочинця, там хто це все зробив і хто був замовником. Призначити можна за день, призначити можна за годину. Розв'язати таку справу дуже складно. І в чому тут проблема? Ми зараз живемо в такий період, коли є абсолютно візуальні засоби, електронні засоби, все фіксується, все це. І ми не маємо жодного стороннього свідка, який би міг би сказати, хто ці люди робили, натяка хоча б якогось. Цього ж немає. І виходить так, що я би не порівнював справу, яку ми зараз маємо з Шереметом, і справу, наприклад, Гонгадзе. Тому що там було очевидне прагнення влади приховати той цей. Тут ми не можемо сказати, хто за цим всім стоїть. Тому що якби, наприклад, діючі там силовики когось намагалися приховати, а в журналістів чи, наприклад, в іноземних спецслужб була достовірна інформація, що вони це роблять. Це ситуація одна, і я переконаний, це би абсолютно обурило суспільство. Мені дивіться, яке питання. У суспільство сприйме, припустимо, силовики зібрали брифінг і сказали, ми розкрили справу про вбивство Шеремета, от є такі люди, які причетні, злочинці, замовники і так далі. Є довіра до правоохоронних органів судової системи, так що суспільство заспокоїлося і сказало, так, ок, ми бачимо, розслідування відбулося і справедливість на першому місці. Тут все залежить, мені здається, від того, наскільки там буде вмотивовані ті докази. Я нагадаю достатньо гучну справу Катю Гандзюк, так? Угу. Дуже багато про неї говорили під час виборчої кампанії. І навіть тих, хто це зробив злочин, їх заарештували, вже судовий вирок є. Але це не є відповідь для суспільства, тому що їхня мотивація так і не зрозуміла. Вони ж не з власної волі. Я про це, власне кажучи, і питала. Чи є вирок і засудження фактом того, що суспільство змириться і повірить в чистоту справи? Та сама ситуація, що якщо дадуть виконавця і доведуть його чітку мотивацію, що, які в нього мотиви були, хто за ним стояв. Я думаю, що так, але якщо цього не буде, а наразі ми ні першого, ні другого не маємо, ми взагалі нічого не маємо. І треба розуміти, що такі справи з часом, їх розслідувати все складніше і складніше. Це треба розуміти. Очевидно, тоді був такий період, при тому треба сказати наступним чином. Ми ж мали низку терористичних різноманітних актів, це ж не лише Шеремет. І там по деяким ми вже маємо, очевидно, хто це зробив. Але якщо сліди ведуть зараз в Ордло на окупованій території, або сліди ведуть в Російську Федерацію, ми розуміємо, що перспектив далі розслідування цих справ, а особливо притягнення до відповідальності тих, хто це зробив, немає. І це проблема не України, це проблема Нідерландів, яка не може засудити забоїн, це проблема Сполученого Королівства, яка не може засудити тих, хто отруїв громадян Сполученого Королівства. Так? І при тому, що Сполучене Королівство, напевно ж, має там свої спецслужби, напевно ж, має більший авторитет, а от нічого зробити не може. Тому що це загальна проблема. А по конкретній справі я нічого не можу сказати. Тобто можна робити якісь здогадки, якісь версії, можна було би конкретні питання задавати генеральному прокурору і міністру внутрішніх справ, але це, знаєте, це все на рівні такого загального аналізу. Хочу спитати вас на сам кінець про український інформаційний простір. Тому що зараз, коли ти зосереджуєшся на інформаційних політичних каналах і починаєш їх моніторити, відслідковувати, складається враження, що ніби ти живеш в двох різних країнах, коли дивишся один телевізор і інший телевізор. Наскільки ви зараз, як експерт, відчуваєте, що в нас поляризований і монополізований інформаційний простір, і що дедалі складніше вибирати зерна із тієї інформації, яка подається на загал людям? Ця проблема існує. І особливо вона загострилася тоді, коли окремі кола, які володіють каналами, вони, м'яко кажучи, займають достатньо таку одіозну позицію. І особливо в контексті війни, яка реально сьогодні відбувається.
Але от сказати, що ця проблема виникла зараз, це буде велика неправда. І я скажу, коли виникла ця проблема. Ця проблема виникла, коли весь медіапростір був поділений між 4 олігархами. Вони вже тоді контролювали цей медіапростір. Просто вони його використовували в власних комерційних інтересах. І фактично, коли от стало питання роздоріжжя, да, зрозуміли, що можна монопольно контролювати велику кількість каналів. А велика кількість, це ж йдеться мова там про 5 каналів, 10 каналів. І можна таким чином дуже сильно впливати на ситуацію. Якщо ми подивимося рейтинги основних політичних сил, ну, ви знаєте, вони сформовані саме за рейтингами телевізійних каналів. Ті телевізійні канали, які мають найбільше покриття, найбільший рейтинг, от вони, які підтримують політичні сили, вони мають. Тому тут є зв'язок, взаємозв'язок очевидний. Але ще раз зазначу, що це проблема не зараз виникла, це проблема деолігархізації, яка повинна була бути проведена. Якщо вона зараз не буде зроблена, ну, ми матимемо те саме. Дякую, пане Валерію, ми з вами справилися з завданням. Впродовж такого тривалого ефіру не назвали жодної політичної сили і жодного прізвища, яке зараз балотується у Верховну Раду. Спасибі. Валерій Гончарук, політичний експерт Агентства моделювання ситуації. Так ми інформаційний день почали, будемо продовжувати далі. Через кілька хвилин після новин в студії буде Ганна Гопко, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах. Будьте з п'ятим.